Готуються у столиці не лише до інаугурації, а й до масштабних заторів на дорогах через урочистості. Ще 19 травня перекриють вулицю Липську, а вже наступного дня рух обмежать навіть у спальних районах столиці. Зокрема, правоохоронці перекриють проспект Бажана та Південний міст. Також заблокують виїзди із Дарницького мосту та Патона. Не потрапити до центру через паркову дорогу і вулицю Михайла Грушевського. В поліції просять водіїв обирати інші шляхи проїзду, адже блокада розпочнеться із 6 ранку і триватиме до кінця заходів.